Свіжими полуницями на ринку не здивуєш ще від зими. Тоді ціна стартувала від 500 гривень за кілограм. І з початком весни ягоди подешевшали, однак вартість ще є недоступною для багатьох. Через відсутність сонячного тепла йде більше навантаження на теплиці. Відповідно, це й впливає на ціну, пояснюють продавці. Скільки зараз коштує полуниця на ринку і коли чекати подешевшення, дізнавались журналісти терену. Так, на гуртовні кілограм ягід коштує 160 гривень, на ринку у роздрібних продавців від 180 до 200. Переважно на ринку продають полуниці з Умані, якраз з'явилась перша партія. Також привозять ягоди аж з Греції. Дуже солодка, дуже гарна полуничка, можете подивитися, яка це була. У нас люди задоволені, беруть, слава Богу. На якість у нас беруть аналізи, і ми можемо відповідати за неї, за її якість. Подешевшення варто чекати вже ближче до червня, коли буде тепліше. Тоді почнуть возити ягоди ще із Закарпаття та Почаєва. Вже як буде йшла більше наша Уманська, то тоді вже буде йшла така дешевша полуниця. А потім вже піде Закарпаття, то тоді вже взагалі йде здешевлення. Ну, в даний час вона і так була дорожча, зараз вже дешевша. Купувати полуниці тернополяни наразі не поспішають. Чекають, коли з'явиться домашня і дешевша ягода. Я купляю тільки от в сезон для себе і для дитини не раніше. І бажано якусь таку городню у бабців, щоб я розуміла, що там мінімум шкідливих речовин. Мені не важливо зараз, яка ціна, я просто не буду купляти от в цей період, коли не сезон. Коли наша полуниця з'являється на наших теренах, тоді я починаю пробувати полуничку. Я консерватор. Ближче до літа, тобто я така консервативна. Може, з віком пов'язано, бо молодь знає, купляє, я наприклад, ні. Хто ж хоче поласувати соковитими полуницями вже зараз, ми перевірили її смак. Дуже смачна полуничка. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.